27 грудня 1941 року на теренах Європи розгорталася кривава драма Другої світової війни. У США натомість громадськість воліла не втручатись у європейські справи. У той день нічого не віщувало біди. Був сонячний зимовий ранок. На кормі американського лінкора «Аризона», одного із 70 воєнних кораблів, що стояли на якорі в бухті Перл-Харбор, солдати розкладали тент для недільного богослужіння. Раптом небо стало чорним, а тихі води океану поблизу Гавайських островів закипіли від ударів бомб та торпед. 200 літаків японського імперського флоту атакували військово-морську базу Перл-Харбор. Авіаудар став для американців громом серед ясного неба. Добре продумана атака була вкрай успішною. За один день Америка втратила майже 2,5 тисячі військових. Ще стільки ж отримали поранення різних ступенів. Добряче перепали військово-морському флоту американців. Авіаудари знищили майже 200 літаків, а під воду пішли 20 кораблів. Лінкор «Аризона» опинився в самісінькому епіцентрі події. Він став ціллю для 4 потужних авіабомб. З 1400 людей, які в момент ударів перебували на кораблі, вижити вдалося лише кожному 9-му. Натомість втрати японців оцінюють у декілька десятків людей. Ушкоджено близько 30 літаків та 3 підводних субмарини. Проте історики додають, що незважаючи на масштаб катастрофи, стратегічно японці цей удар програли, адже важлива інфраструктура військово-морського флоту «Перл-Харбор» витримала напад. Неушкодженими залишилась база підводних човнів, величезні запаси нафти, а ще авіаносці «Ентерпрайз», «Лексингтон» і «Саратога», які незадовго до нападу вийшли із Перл-Харбора. Цей факт згодом породив чимало версій про те, що США добре знали про заплановані атаки з боку Японії. А прихильники теорії змови не відкидають версії про те, що удар по Перл-Харбору – це ніщо інше, як ретельний план президента Рузвельта. Адже Вашингтон уже давно готувався вступити у війну, яка роздирала Європу. Втім, серед громадськості й надалі панували антивоєнні настрої. І лише потужний удар ворога по території США міг підштовхнути американців взяти до рук зброю. Проте більшість дослідників цю теорію відкидають. Мовляв, усім і так було зрозуміло, що рано чи пізно США вступлять у війну. Втім, на провокацію чекали від фашистської Німеччини. Війну з Японією, натомість, розглядали як малоймовірну. Американські генерали своєю чергою й далі плекали ілюзію про те, що Перл-Харбор невразливий для атаки з моря. І хоча Рузвельт був першокласним фахівцем у питаннях флоту, а море було його палкою пристрастю, влада США була засліплена власною славою потужної морської держави. Американці не передбачили лише одного, що всередині 20-го століття війну вели не на морі, а в повітрі, чим і скористалися японці 7 грудня 1941 року. А вже наступного дня після потужних авіаударів Вашингтон оголосив про свою готовність вступити у Другу світову війну.